За оперативними даними, восени 2022 року аграрії Миколаївщини посіяли озимі культури на площі 539,5 тисяч гектарів. Це на 30% менше порівняно з минулим роком, повідомив кореспондентам Суспільного головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Головна причина зменшення площі – російська агресія, бойові дії та тимчасова окупація частини Миколаївщини. Озимі зернові посіяні на площі 458,7 тисяч гектарів. Під озимим ріпаком – майже 81 тисяча гектарів. Більшу, ніж зазвичай, площу засіяли озимими восени 2022 року на полях аграрного підприємства у Миколаївському районі, яке очолює Микола Карпенко. Ми отримали всього-навсього за вегетаційний період минулого року дуже мало опадів. Ну, з січня місяця і по липень включно ми отримали 77 міліметрів, при наших звичайних 280-300. Тому вони все одно мали колись випасти. І ми почали з початком оптимальних строків, ми почали сіяти зимину. І ми в цьому не помилились. З 20 вересня пішли дощі в нас. Те, що було посіяно, швидко дало сходи. Задовільним називає стан озимих по області професор кафедри рослинництва та садово-паркового господарства Миколаївського національного аграрного університету Євгеній Домараський. Прогноз щодо врожаю озимих культур цього року дає стримано оптимістичний. Головне, щоб не було тривалих морозів за відсутності снігового покриву. Щодо підтримання експортного потенціалу. Я все ж таки хочу бути настроєний оптимістично. Я розумію, що рекордів на рекорди ми можемо не сподіватися в цьому році, але думаю, що стабільно, середня стабільна урожайність буде досягнута. Ну, в нашому регіоні так само. Осінь 2022 року була тепла і посушлива. Вологи для розвитку посівів було небагато. Водночас такі погодні умови сприяли виникненню ще однієї проблеми. Нині на полях зафіксовано велику кількість колоній мишей. Вони їдять зелені сходи, шкодять кореневій системі озимих. Крім природних причин збільшення популяції гризунів, науковець говорить про певні технологічні зміни, уведені з сільгоспробіт, що викликані російсько-українською війною. Переходимо на економію ресурсів, на безвідвальний обробіток ґрунту, тому що енергоресурс на сьогоднішній день має дуже високу ціну, це дизельне пальне і таке інше. Відповідно, відмовляємося від відвального обробітку ґрунту. Це сприяє потужному розвитку мишеподібних гризунів. Йдеться про те, що традиційний глибокий обробіток ґрунту порушує екосистему гризунів. Руйнуються нори, самі тварини опиняються на поверхні та стають здобиччю хижаків. Відповідно, економія та поверхнева обробка полів не зачіпають цю екосистему. У господарстві Миколи Карпенка для боротьби з гризунами застосовують сучасні технології. За допомогою дрона визначають місця розташування колоній мишей і потім локально вносять отрутохімікати. Основна зернова культура, що посіяли минулої осені на полях цього підприємства – озима пшениця. Посіви, каже керівник, почуваються нормально. Єдине, що на сьогоднішній день із такими перепадами температури, які ми бачимо, це вже третій початок вегетації їх в зимовий період. Звичайно, що коренева система сьогодні не дає можливості подавати необхідні речовини, і тому вегетація відбувається за рахунок цукрів, які накопичені були з осені. Це, звичайно, впливає на стійкість цих культур, воно знесилює їх. Страшного тут нічого немає, каже Микола Карпенко, але обов'язково потрібно буде вносити добрива. Планують робити це у лютому. Пізніше для боротьби з бур'янами, що також спокійно переносять поточну зиму, доведеться застосовувати фунгіциди. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.